XIX століття, ви розумієте, так, ви розумієте, там, до речі, у нас вже є по-польській книжечці. Так, якщо панство хочете, собі може купити, будемо вам дуже вдячні. Так. Це 15-17 століття, все, що ви бачите, це 17 століття. З 15 століття лише на другому поверсі там частково збережений іконостас. У 2013 році нашу церкву занесли до ЮНЕСКО певний сертифікат. Та, власне, тому що в нас є два оригінальні іконостаси, один з яких ви бачите, і в нас дві церкви під куполом списані, що це розписано, що на другому поверсі. Церква є музейний відділ, але в нас приходить богослужіння на Божевську 3-0. 6 мая на Святого Юрія, на свято Пасхи в світлий понеділок і на свято Трійці. Крім того, в нас молодята беруть шлюб і в нас хрестять дітей. Професійний художник Стефан Попович Новицький, а тут іконостас, і це все. Все. А тут вже така людина, яка, по-перше, автор невідомий, і він був просто художник від Бога, мається на увазі, він не мав художньої освіти, розумієте? Мав місцевий, так, якийсь? Так. Так.
Запорожжя, 4 грудня храмові свята. Так. З 15 століття тут залишились оці царські ворота, оці одвірки і оці колони. То є все 15 вік, розумієте? Ікони і стінопись, то є 17 вік, то є 17 століття. І зараз через ворота ви бачите церкву Святого Юра, де ви тільки що були. А кедись давно між церквами була щана. Так, і церкви існували окремо. Розумієте? Так. І так давно будували церкву в церкві, тому що в один день могло бути тільки одне набоженство. Одне набоженство тут, одне набоженство там. Розумієте?